Евакуація цивільних з-під обстрілів, вивезення поранених побратимів та стрімке пересування до лінії фронту. Для всіх цих потреб Сили оборони України потребують швидких, але водночас всюдихідних автівок. На Львівщині благодійники зі США передали військовим позашляховики, які доставили з-за океану. Машини натівського зразка відправлять на передову для евакуації важкопоранених захисників. Зокрема, бійцям Азову, 3-ї штурмової, а ще для ГУР та СБУ. Більше про збір у матеріалі Христини Гашенко. Це медичні хамві, амбуланс хамві Сполучених Штатів Америки. Ці 10 позашляховиків оснащені спеціальними металевими ношами. Вивезти з поля бою автівками військові зможуть щонайменше 4 поранених. Виходить, десь 8 чоловік їде. 8 чоловік, якщо тут, наприклад, знаходиться поранений, то медики тут знаходяться. Ну, це вже кожна ситуація, вона по-своєму буде розглядатися. Позашляховики раніше належали Збройним силам США. Після списання їх продали на аукціоні. Більшість машин в доброму стані та з малим пробігом. Втім, через тривалий простій волонтерам довелося машини відремонтувати. На 6 позашляховиків задонатив американець зі своїми друзями Кім Райт. Він в Україні уже втретє. Коли в Україні почалася велика війна, я дивився на це як на боротьбу за свободу і демократію в усьому світі. І якщо Путін переможе, це матиме негативний вплив на демократію у всьому світі. Тому я роблю свою частину, щоб зробити все можливе для підтримки демократії і свободи в Україні. Такі автівки вкрай необхідні на фронті, кажуть військові, особливо в сезон дощів. Через болото та побиті дороги вивезти з поля бою поранених захисників вкрай складно. Часто для порятунку військові використовують бойову спецтехніку. Частину позашляховиків отримають захисники із Азову, 3-ї штурмової бригади, ГУР та СБУ. Ці машини можна використовувати як вдень, так і вночі. Вони високомобільні. І в дощ, навіть якщо не можна проїхати. Може подолати висоту 1 метра чи проїхати перешкоди з деревами. Вони можуть більше, ніж звичайні вантажівки. Від початку Великої війни волонтери із благодійного фонду, який заснований українцями у США, на фронт відправили понад 170 пікапів та більше 200 хамерів. Благодійники екіпірували понад 20 тисяч військових. Загалом волонтерам вдалося відправити допомоги українському війську на суму 61 мільйон доларів. Збирати допомогу сьогодні у США стало важко, кажуть волонтери. Увага серед населення американців до України зменшилася. Україна в нас, наприклад, в Америці в полі зору не має новин про Україну. Тобто ми стараємося самі своїми ресурсами, які ми можемо доносити до небайдужих американців, що проблема існує, і це є масштабна трагедія для України. І вони мусять нам допомагати. Волонтерам для захисників вдалося купити ще 8 хамерів. 5 уже в дорозі до України, решту 3 іноземці ремонтують у Штатах. Їх планують відправити на передову до кінця року. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.